Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. Вітаю, в ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Анна Герман та Ольга Рибак. Коротко про те, чим запам'ятався вівторок, 23 серпня. Далі. Свято гордості, звитяги і патріотизму Хмельниччина відзначила День державного прапора. Оптиміст у житті та професіонал у війську 27-річний учасник АТО Володимир Соловейко після важкого поранення став на ноги. Другий хліб або як виростити 80 сортів картоплі на присадибній ділянці. Свято гордості, звитяги і патріотизму. Хмельниччина відзначила День державного прапора України. На головному майдані області жовто-блакитний стяг замайорів під національний гімн. Його вперше виконали акапельно 25 хорів ветеранів війни та праці. А право підняти прапор цьогоріч надали доньці загиблого героя. На головній площі області святкувати День державного прапора зійшлося понад тисячу людей з усіх куточків Хмельниччини. У вишиванках, зі стягами, а головне – з гордістю за свою національну святиню. Лише ось ця дівчина ледь стримує сльози. Сьогодні Івана Амброскіна в ім'я свого батька, загиблого прикордонника Павла Дияка, підніме жовто-блакитний прапор. Той, за який вже понад 2 роки віддають своє життя сотні українських воїнів на Сході. Серед них її батько, який загинув 12 липня 2014 року, підірвавшись на фугасі. Звичайно, це гордість і жаль, біль водночас, адже війна забрала найріднішу людину. Але я вважаю, що це правильний вчинок його, адже... Почуття цієї дівчини сьогодні розуміє не лише Хмельниччина, а й вся Україна. Лише при згадці про неоголошену війну на Донбасі на очах бринять сльози. Тож у День прапора подвиг українських героїв, серед яких понад 150 подолян, вшанували хвилиною мовчання. І після цього урочисто підняли прапор під супровід українського гімну. Він цьогоріч пролунав у 700 голосів. Акапельно його заспівали 25 хорових колективів з усіх куточків Хмельниччини. Серед виконавців чимало тих, хто добре пам'ятає не лише становлення української держави, а й той шлях крізь терни до волі. За 25 років незалежної України державним прапором пишається все більше людей. Така повага до національного символу з'явилася після Революції Гідності та початку антитерористичної операції. Тоді, коли до яскравих жовто-блакитних кольорів додалася багряна кров. Він став набагато ближче до серця кожному українцю. Через події, які пройшов кожен українець, через ту біду, яка зайшла російську, яка зайшла на нашу землю. Раніше хто його? Навіть презирали його, не казали, що це такий. Якийсь прапор некрасивий, якийсь такий. Ні, це дуже достойно. Молодь має зростати патріотичною, а не знати, хто вони, що вони. Вони мають мати своє коріння, вони мають знати свою мову, свою культуру, свою спадщину. Останні роки наш прапор набрав великої сили, тому що і прапор, і гімн. От, ми з радостю це зустрічаємо. Но бачимо, не спухів все-таки на нашій Україні. Ми надіємося, що в будущем все-таки ми побідемо. Тож усі подоляни щиро вірять, що мир на українській землі скоро таки настане. Ніж би було тихо, було здоров'я, щоб наші діти не гибнули, щоб люди були спокійною душою, прийшли, стали, постояли, поговорили, поспівали, посміялися. Кожен, дивлячись на нього, хоче дійсно тої незалежності, тої свободи і всього найкращого для всіх українців. Хочу, щоб наша країна завжди жила і була дуже сонячна і красива. Слава Україні! Героям слава!
Чергова втрата для Хмельниччини у зоні АТО. 19 серпня загинув Сергій Хоптяр, військовий із Соколівки Ярмолинецького району. Трагедія сталася поблизу міста Торецьк Донецької області. У військкоматі поки не називають офіційної причини смерті юнака. За попередньою інформацією, він загинув у наслідок вибуху міни. Сергію Хоптяру було 20 років, хлопець служив в армії за контрактом. Прощання з героєм відбудеться у День незалежності у його рідному селі. Цього ж дня в Шепетівці в останню путь проведуть Володимира Шевчука, добровольця, який загинув у ніч на 20 серпня. Оптиміст у житті та професіонал у війську. 27-річний боєць Володимир Соловейко став на ноги. Нагадаю, цьогоріч у травні у зоні АТО хлопець підірвався на протипіхотній міні. В результаті залишився без ноги, та попри важке поранення, старший лейтенант Володимир Соловейко не втрачає оптимізму. За легку вдачу друзі та побратими називають його сонячним. Проте, як 27-річний боєць села Маліївці Донаєвецького району повертався до життя, далі у сюжеті. Це 27-річний подолянин Володимир Соловейко, боєць 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Одразу й не скажеш, що цей молодий і позитивний хлопець уже має бойову рану. Майже 3 місяці тому Володимир Соловейко, командир саперного взводу, натрапив на протипіхотну міну, позавжди йшов першим. Йшли в цю розвідку 3 дні. Я був як єдиний сапер там. День ходили, то нормально було. І другий так ще прийшли, що нормально було. А ось на третій попався на цю піхотну міну. Піхотна міна пластикова була, як лудонька маленька, вона зелена. А ви знаєте, це як травень місяць, трава в пояс, в коліно, буряни. Якщо лісопосадку йдеш, там повно віток всього, то ти ж тільки дивишся на розтяжки, там піхотних казали, що немає, заборонено ж піхотні міни, то як їх можуть класти? Вибухом хлопцю вщент роздробило стопу. 3 години побратими сапера на своїх плечах несли військового на базу. Там йому надали першу допомогу і відправили у Маріупольський госпіталь. Про поранення хлопця першою дізналася сестра Світлана. Згадує, одразу взяла квиток на потяг. За 25 годин в дорозі встигла і поплакати, і взяти себе в руки. Коли ж приїхала, Володимир був у реанімації. Хлопцю довелося ампутувати ногу. Ці 4 дні були найважчими як для неї, так і для самого бійця. Однак впадати у відчай Світлана не могла дозволити. Волити ані собі, ані братові. В дверях я до нього казала: «Вовочка, я тут, тримайся». То це от перших 4 дні. А потім, вже, коли перевели вже в общу палату до хлопців, от тоді в нього вже і дух піднявся, і все остальне. Там таких було 2, що один десь з Закарпаття, то вони такі, що вони не давали йому духом падати, анекдоти і все. І він каже: «О, я нарешті почувствував, що я живу». Коли біля тебе хлопці такі важкі лежать, і біля них не можна з такого поганим настроєм бути. Там був один хлопець, лежав, то постійно я до нього так шуткую, там дуже підкалую, там улипаюся. І дійсно, він теж такий вже веселий, все нормально на позитиві. Батьки ж про поранення сина дізналися не одразу. Найважче таку звістку пережила мама і бабуся героя. Однак, коли почули голос свого Володимира, сльози лилися уже від радості. По телефоні почула, що він до мене заговорив. Думаю, ну ладно вже, ну поранений, ну що там не є, ну я його голос чую. Це було, кажу: «Вовчик», що йому тяжко говорити, ну він після наркозу. Зразу подзвонив до мене. «Нічого, мама», каже, «тут є одне плюс, везуть його з Дніпропетровська, ні, з Маріуполя в Дніпропетровськ везуть. Мама, одне плюс», каже, «я ще ж не літав, каже, на вертольотах, а тут, каже, на вертольоті, каже, буду летіти». Близько місяця Володимира Соловейка лікували у Дніпропетровську та Києві. Саме у столичному госпіталі сапер вперше став на ноги. «Не так легко, як вони кажуть, ставати на той протез було, так біль. Така сильна була, ну нога ще ж не з'явилася, виходить, я став на протез, було де буквально місяць пройшло після останньої по операції, я став на протез, то дуже сильна біль була, так важко було йти, але нічого, нормально». Далі довгоочікуване повернення додому. Сім'я Соловейків зустрічала свого героя на вокзалі, згадують, коли вперше побачили Володимира і взагалі забули про його поранення. «Із того такого шуму, гаму, він йде нормально, я навіть забулася, що він на протезі. Я до нього, він мене підносить на руки, я кажу: «Бока», а потім нагадую, що він з протезом, скоро сумки від нього забираємо. Він так: «Мама, нічого, все нормально, я все таке, як раніше був». Сьогодні Володимир активно повертається до звичного життя, штучна кінцівка уже стала як рідна.
Коліно моє, мені просто хорошо, що коліно моє. Я просто коліно можу рухати свободно, це все, так. Да. Це одне хорошо. Бо якщо вищий колін, там виходить коліно механічне, там вже трошки важко їм ходити. А тут коліно моє, все свободно собі йду. Просто як раніше ходити, так і йду собі, так. Да. Собі на нозі можу поставити собі, ну так, нормально, все. Та найближчим часом боєць 56-ї планує змінити вітчизняний протез на закордонний, спортивний, аби міг не лише на велосипеді кататись, а й бігати, бо без руху не може. Не відмовляється Володимир і від військової справи. Щоправда, на передову поки що не піде. Розпочне із того, що навчатиме українських бійців. У цьому йому допоможе реальний досвід, здобутий на сході. Загідну службу у Збройних силах України старшого лейтенанта Соловейка уже удостоїли відомчої відзнаки, а ще представили до державної нагороди. Надія Драганчук, Іван Мовчан з Наєвецького району для інформаційного випуску. На державні нагороди, а саме орден за розбудову України та медаль 25 років незалежності України отримали 9 подолян. Серед удостоєних такої честі – військові, волонтери, медики і навіть освітяни. Кожних 2 тижні у зоні АТО з гуманітарним вантажем і добрим словом для захисників вітчизни. Активний волонтер і людина з гарячим серцем Леся Стебло сьогодні серед нагороджених. Зізнається, тепер мріє лише про мир для українців. Миру, злагоди, спокою, перемоги обов'язково, щоб на східних рубежах не стріляли кулі, не гинули наші хлопці, щоб вони всі були вдома, живими, здоровими, і повернулися всі з перемогою, тому що як би не було важко, але вже за цей довгий час ми всі зрозуміли, хто є хто, хто дійсно хоче змін в країні, хто, незважаючи ні на які перипетії, ризикуючи своїм життям, іде і захищає кордони України. Учасник АТО і медик Анжела Логачова гідно продовжує династію військових. Каже, без армії свого життя не уявляє. У кожного з нас є свій обов'язок. І, напевно, то була наша доля і наш святий обов'язок нашої бригади – побувати там, де ми побували, і відпрацювати так, як ми відпрацювали. Ми відпрацювали в серпні 2014 року Степанівка, Саур-Могила. Це був такий активний період бойових дій на Сході. Кожний на своєму місці повинен виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Хтось на передові, хтось як медик на передові, хтось в тилу. А ще орденом за розбудову України та медаллю 25 років незалежності України нагороджені керівники обласного онкологічного диспансеру Леонід Бриндіков та військового шпиталю Олександр Завроцький, учасники АТО і волонтери Віталій Дзеворук, Айдер Сайдаметов, Антоніна Бай і Юрій Попик. Нагороду отримали і освітяни. Це колектив кафедри соціальної роботи і соціальної педагогіки Хмельницького національного університету. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. В ефірі «Подільська панорама» і ми продовжуємо випуск. Понад 1 000 000 гривень на якісне медичне обслуговування у Ленківцях Шепетівського району відкрили нову сучасну амбулаторію з сімейної медицини. 25 колективів та понад 600 учасників в обласній філармонії відбувся 8-й фестиваль хорів ветеранів війни та праці. Вічна пам'ять героям. У городку встановили монумент на честь полеглих на Майдані українців та військових, які загинули на Сході. У городку увіковічили пам'ять героїв Небесної Сотні. Про полеглих на Майдані українців та військових, які загинули на Сході, у райцентрі нагадуватиме пам'ятник. Його встановили на околиці городка. Держава коштів на монумент не виділяла. Він з'явився завдяки силам громади та благодійників. Це околиця городка, площа мікрорайону, цукровий завод. У центрі невеликого скверу – монумент матері. На руках вона тримає загиблого сина. Це пам'ятник усім жінкам, які оплакують полеглих героїв Незалежної України. Вони віддали найцінніше в своєму житті. Вони бачили наперед, вони знали, за що вони борються. Вони любили свою батьківщину, вони любили все своє. Вони були більше, ніж націоналісти, вони були патріоти. Тому що патріот може все віддати заради ідеї, заради якоїсь цілі. Автор монумента – художник і майданівець Петро Войталюк. Він пообіцяв своїм побратимам, що їхній подвиг завжди пам'ятатимуть. Тепер митець мріє, щоб і в центрі городка був пам'ятний знак героям. Я зробив пам'ятник, який зміг, який зробив. Хоча в проєкті в мене є 6 пам'ятників, в проєкті і Небесні Сотні, і Чорнобильцям, і проче. І я таки доб'юся, щоб Небесні Сотні пам'ятник був в центрі. Як депутат я
добився цього. Майже 3 роки минуло від початку подій на Майдані. Увесь цей час Петро Войталюк зі своїми проектами намагався знайти підтримку у місцевої влади, аби пам'ятник героям врешті встановили. У результаті коштів на монумент держава таки не дала. Кошти людей. Ми назбирали 7,5 тисяч. І вложили все в цей пам'ятник. От все зроблене нашими пазурами. Ми підливали ті сосни, ми їх садили, ми добирали, ми розчищали ту площадку. З часом навколо пам'ятника з'явиться парк. Містяни висадили тут близько 300 сосен. Це буде алея слави героїв Небесної Сотні та полеглих на війні солдатів. Вікторія Паламар, Михайло Габрух для інформаційного випуску. У Ленківцях Шепетівського району більше не буде ФАПу. Його змінила нова сучасна амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Сільраді вона обійшлася у понад 1 мільйон гривень. Щоправда, до будівництва приміщення та його оснащення долучились і спонсори та благодійники. Що з того вийшло у сюжеті Олени Каменяш. Молодий сімейний лікар упевнено веде за собою колишніх медпрацівників ФАПу на нове місце роботи у щойно збудовану амбулаторію. Усе пильно оглядають, порівнюють із тим, що мали. Велика різниця, тому що там приміщення було маленьке, не оснащене, а тепер і умови є, і лікар є, і кабінети дуже і якісь світлі, і великі. Ну, все. У нас є зараз 4 ліжка денного стаціонару, де ми можемо спокійно надавати внутрішньовенні ін'єкції населенню, які потребують в даній ситуації. Також маємо ми кабінет щеплень, де будемо проводити вакцинацію дітей, маніпуляційний кабінет, фізпроцедури виконувати. Так як ми отримали сертифікати на отоскопію і для дослідження, вимірювання внутрішньоочного тиску, це теж ми будемо проводити. Ми і так старались, завжди і стараємось, і будемо старатися, щоб наші люди були здорові, щоб приходили нас побачити. Усі чекали на її відкриття, а громадою долучалися до облаштування. Сільському бюджету амбулаторія увійшлась у 1 мільйон. Підсобили хто чим, друзі села і благодійники. Кожен із ланківчан і собі поспішає до новобудови. Подивитися, що вийшло. Дуже гарно, дуже подобається. Дякую усім депутатам, усім людям, що вони зробили таке добре діло для нашого села. Така амбулаторія потрібна, тому що ми люди сільські і не кожен може попасти в районну лікарню. Тому що це для нас якби подарунок. Це приміщення почали зводити у рік проголошення незалежності. Далі довго нікому не було до нього діла, а впродовж останнього року завершили якраз до 25-річчя незалежності. Нарешті ми дочекалися цього дня. Найцінніше у людини – це її здоров'я і життя. Тож святом усіх. Це все для вас. Подбали і про молодого лікаря. Одразу ж забезпечили його житлом і не яким-небудь. На жаль, за останні роки для медиків квартири не виділялися дуже мало. Сьогодні таке гарне дійсне свято, сучасна відкрита амбулаторія в селі і квартира для лікаря, трьохкомнатна квартира повністю з євроремонтом. Апартаменти з перспективою. Як натяк від громади для молодого фахівця, що й великій родині тут буде комфортно. Чудово, мені дуже сподобалися кімнати, амбулаторія. Де комфорт, тут гідна праця. В амбулаторії обслуговуватимуть до 1000 мешканців. Це поки що. Далі упевнені буде більше. Народжуваність тішить, бо впевнено переважає над смертністю. Крім того, ленківці претендують на центр об'єднаної територіальної громади. Я сьогодні хочу подякувати вам усім, в першу чергу, тим, хто тут живе на селі. Я хочу вірити в те, що амбулаторія буде такою, як садочок і як школа, що отут в центрі буде не просто оце дерево і тільки, а тут буде сучасний європейський центр, ігровий майданчик. Свято вас усіх! Добра і здоров'я! Далі у нашому випуску про другий хліб українців, без якого ми не уявляємо нашого харчування. Адже картопля щодня має бути на столі. Згадуємо ми про цю рослину сімейства Пасльонових неспроста. Бо саме зараз наші співвітчизники, незважаючи на спеку, активно копають бульбу та поповнюють її запаси до наступного літа. Чи врожайний цей рік для картоплі? Відповідь шукала наша кореспондентка в селі Аркадіївка Хмельницького району, де тамтешня господиня вирощує майже 80 сортів другого хліба українців.
Одразу скажемо, на полі Валентини Мордики села Аркадіївка Хмельницького району не буває неврожайних років, бо котрий із 78 сортів картоплі обов'язково вродить. Жінка радить усім прислухатися до її порад і саджати картоплю різну – ранню, пізню, білу, жовту. Словом, не класти всі яйця в один кошик, тоді й не доведеться бідкатися на неврожайний рік. Треба мати два сорти ранньої, два сорти середньої і два сорти пізньої. Наприклад, які? Ну, от з тих же самих, щоб ранню мати, треба мати кіранду. Воно ще називають його китайське чудо. Це з Китаю картопля. Оця от вона. Да, кажуть, що вона, да. Вона кожного року родить, вона смачна. На своєму гектарі поля з глинистим ґрунтом пані Валентина за 16 років випробувала вже десь 300 сортів бульби і вже добре знає, як який сорт себе покаже в нашій місцевості. Альвару я сажу, лауру я сажу постійно, кіранда родить теж безподобно, деліс родить, ну це вже з новіших сортів, а старих то ці родить, що в мене є белина така картопля, партньор родить гарно теж. Картоплю господиня розрізняє не тільки за зовнішніми ознаками, а й за смаком. Білорусу люблю, дуже її люблю. Оце вона, так? Да? Да, от вона. Чим вона вам така гарна? Ну, вона смачна. Її як зварити, її як жарити, як на п'юрешку її пустити до супу. Вона розвариста і дуже. І ще мені подобається лаура. Сама Валентина Пилипівна картоплю дуже любить, настільки, що ладна її їсти тричі на день і щодня. Звісно, стільки бульби, скільки родить її перевірені сорти, жінка і її родина з'їсти не можуть, тому продають. І обов'язково дають поради покупцям, як правильно картоплю вирощувати. Але інколи господиня дивує і навіть шокує споживачів новинками картопляної селекції. Скажімо, картопля незвичних кольорів – фіалкова наполовину, червона, помаранчева і насичено-чорнильного кольору. Втім, ростуть та дозрівають на її городі і інші дивні овочі. У мене багато ще всього на городі є інтересного, і я люблю, ну, все таке інтересне. І це правда. Крім фіолетової картоплі, жінка вирощує білі баклажани, жовті, чорні помідори та іншу дивину, яка потрохи заполоняє ринок та задовольняє смаки гурманів. Ой, на чорні взагалі бійка на базарі. В першу чергу забирають чорні помідори. Це ось тому, що вони чорні, чи тому, що в них смак інакший? Вони дуже смачні, ці помідори. А хто хоче більше дізнатися про завжди врожайне овочівництво, дивіться програму «Село і люди» наступного понеділка, де пані Валентина радо ділиться секретами успішного господарювання. Світлана Поробок, Володимир Саприкін із Аркадіївки Хмельницького району для інформаційного випуску. ...25 колективів та понад 600 учасників. В обласній філармонії зібрались цінителі української пісні з усіх куточків Хмельниччини. Вже традиційно напередодні Дня Незалежності там відбувся 8-й фестиваль хорів ветеранів війни та праці. Побувала на музичному дійстві і наша знімальна група. Враженнями поділиться Надія Куриляк. У холі філармонії людно та гамірно. Хто чепуриться перед виступом, хто ще репетирує. За кулісами – учасники колективу із Білогірського будинку культури, котрі вже готові вийти на сцену. Цьогоріч їм випала честь відкривати фестиваль хорів ветеранів війни та праці. Ми кожного року приймаємо участь у звітному концерті в хорі. Таких немає ніде фестивалі, як нашій, але це дуже до речі, тому що люди до чогось прагнуть, хочуть зустрітися, хочуть співати. Люди одного віку, однакового, розумієте, вони вони тільки ждуть рік, щоб поїхати на цей фестиваль. Не дочекається виступу свого ансамблю і 84-річний Анатолій Волошин. Каже, без пісні не уявляє свого життя. З піснею завжди по житті йшов. З шкільної парти і в армії запівайлом був. Да. Поряд й інші учасники колективу на фестиваль приїхали із Ярмолинець. Розповідають, на репетиції ходять двічі на тиждень і завжди, як на свято. О, я дуже люблю співати. В хор я хочу дуже вже давно ходжу. Пісні любимо. У нас дуже гарний колектив. Ми на пенсії, всі пенсіонери. Ми маємо багато часу вільного. Ми всій вільний час просвячуємо нашому хору. В колектив входять люди, які не мають музичної освіти. От в нас двічі в тиждень проходять репетиції. Це вівторок і четвер, як закон. Цьогоріч учасниками фестивалю стали 25 хорів краю, а це понад 6 сотень учасників. Ми приїхали.
приїхали з нашої мальовничої даражні. Хорі 28 учасників колективу, 8 чоловіків і 20 жінок. Фестиваль хорів ветеранів війни та праці в обласному центрі проводять вже 8-й рік поспіль. Це музичне дійство унікальне, поза як подібних фестивалів в інших регіонах немає. Це символічно 25-річчя незалежності, 25 хорів, а загалом у нас є їх 28 в області. Це унікальний проєкт для Хмельниччини, тому що таких аналогічних фестивалів, на жаль, немає в інших областях. Тут, як правило, люди, які люблять пісню. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. У День Незалежності вся Хмельниччина вбереться у вишиванку. На головній площі краю відбудеться свято народного костюму «Жива традиція». Загалом святкування у Хмельницькому розпочинається о 10-й годині. Традиційно вже в центрі міста буде розгорнута виставка-ярмарок декоративно-ужиткового мистецтва. Діятимуть майстер-класи, виступатимуть козаки Поділля та кращі творчі колективи краю. Запланований марш-парад духових оркестрів і все це, нагадаю, відбудеться на Майдані Незалежності обласного центру. О 13-й годині біля муз драмтеатру імені Старицького можна буде насолодитися концертом. А о 17-й українські хіти звучатимуть в обласній філармонії. Нагадаю, цього ж дня у монотеатрі «Кут» мистецьким гурманам презентують пісенний диск на слова Павла Гірника. Автор музики – народний артист України Володимир Смотритель. До слова, у День Незалежності проїзд в тролейбусах Хмельницького зробили безкоштовним. Щоправда, для тих, хто буде у вишиванці. Урочистості у ці дні відбудуться у кожному районі області. Колектив телерадіокомпанії «Поділля-Центр» вітає усіх з Днем Прапора та Днем Незалежності. Будьте патріотами та любіть Україну! Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають, консультації лікаря безкоштовні.